Біоакустичний відлякувач птахів ЛЕС-2020Б, призначений для боротьби зі шпаками, іншими птахами-шкідниками в саду, на городі, у дворі загальною площею до 4000 квадратних метрів. Під час роботи відлякувач імітує крики великих хижих птахів, а також тривожні крики, що відлякує птахів-шкідників. У темний час доби робота відлякувача автоматично блокується. Відлякувач живиться від 6 батарейок типу D. Може живитись від 9-вольтового блока живлення. Він не входить в комплект. Ось гніздо для його підключення. Відлякувач може встановлюватись на рівну тверду поверхню або вішатись на стіну. Відлякувач може працювати в одному з двох режимів. Це або режим PIR, коли крики відтворюються по сигналу інфрачервоного датчика руху з кутом огляду 130 градусів і дальністю спрацьовування до 12 метрів, або в режимі AUTO, коли крики відтворюються по сигналу будованого таймера, інтервали між відтвореннями криків плавно регулюються в діапазоні від 5 до 30 хвилин за допомогою цього регулятора. Також за допомогою цього регулятора плавно регулюється гучність відтворення криків. Додатково під час відтворення криків можуть відтворити світлові спалахи за допомогою трьох світлодіодів. Цю функцію можна відключати кнопкою «Флеш», а також знову включати. Додатково в відлякувачі передбачена можливість відключення блокування роботи у темний час доби за допомогою кнопки CDS. Також цією кнопкою можна повертати функцію блокування. Слід зазначити, що датчик світла, який управляє блокуванням відлякувача на ніч, активується тільки після повного програвання набору криків. Для прикладу, увімкнемо відлякувач в режимі PIR.